Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон взято під варту. Про це повідомили у Національній поліції України. За клопотанням слідчих Нацполіції, 18-річний фігурант на час досудового розслідування 60 діб перебуватиме під вартою, без можливості внесення застави. Проте сам підозрюваний свою вину заперечує. Про це він розповів у коментарі для ЗМІ. Я нікого не вбивав, з Фаріон я нічого не робив. Нагадаємо, 25 липня правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві української діячки у місті Дніпро.